Шановні друзі і колеги, я хочу нагадати, добрий день, по-перше, я хочу нагадати, що у нас о 19-й сьогодні буде ефір на YouTube-каналі Мосійчук, тема з Мосійчук, нагадую, це вже третій епізод цього формату, тому у нас прекрасний склад, я вважаю, у нас сьогодні буде Володимир Фесенко, буде Павло Клімкін, буде Євген Дикий і Ілля Самойленко включиться з фронту, тому, будь ласка, ще раз, 19:00, приходьте, не запізнюйтеся, звичайно, можна і подивитися, а потім вже викладемо цей ефір і ставайте нашими глядачами, ставайте учасниками нашого клубу співдумання. Ще хочу раз нагадати, це не ток-шоу, це такий клубний формат, розмова, неформальна розмова, але будемо обговорювати все, через що ми пройшли минулого тижня. Дякую, до зустрічі.